На позачерговій сесії міської ради депутати визначилися із головним питанням, підтримали рішення про введення податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Рішення вступить у силу з 1 січня 2016 року. За приблизними підрахунками, це дозволить збільшити надходження до бюджету міста на 25 мільйонів гривень. Питання введення податку на нерухоме майно викликало у депутатів міської ради чимало суперечок. Хоча ці кошти допоможуть збільшити надходження до бюджету міста. Витратити їх можна на соціальні потреби – утримання шкіл, лікарень та людей похилого віку. Наш налог у місяць від маленького магазинчика і аптеки буде ніж, ніж плата комісійного збору тих же банківських услуг. Це взагалі не допустимо. Либо його приймати як мінімум 1%, либо вообще не принимают. Тем более у нас есть право принимать его гораздо, два раза выше. То бишь с 2016 года мы можем принимать его уже 2%. Налоги надо поднимать, но надо поднимать их и вводить тогда, когда идет развитие бизнеса. Сегодня у нас, я на прошлой сессии обращал внимание, коллег, предприниматели города задекларировали 670 миллионов убытков. Никогда никакие налоги с убытков не платятся. Мне предлагают поддержать комиссию, которая доплачивает Борис Александр, вот, и установить ставку налога 0,1%. Мы выступаем против введения этого налога в размере 1%. Наше предложение – ставка сегодня 0,5%. Почему? Наша аргументация. Первый момент. Ставку 1% ввели в Киеве. Давайте сравним. Уровень жизни сегодня в Киеве и уровень жизни сегодня в Херсоне. Второй момент. Херсон у нас приграничная зона. Это накладывает свой отпечаток сегодня на инвестиционную привлекательность. Вводить налог на нерухомість, на комерційну нерухомість 2%. При цьому, щоб спонукати, легалізувати працівників, зменшувати цей податок на заплачений податок з податку на доходи фізичних осіб, який сплачують ці підприємці. Таким чином, підприємці, які працюють, будуть легально оформлювати працівників, вони не будуть сплачувати велику суму податку, а у нас буде можливість у любого бюджету після децентралізації буде можливість соціальний захист вести, лікування вести, освіту вести. Після довгих дискусій депутати все ж визначились із відсотковою ставкою, замість 1% податку вона складатиме половину, і, власне, з рішенням. Більшість обранців підтримали проєкт. Тож з 1 січня 2016 року за житлову та нежитлову нерухомість херсонці сплачуватимуть податок за кожний квадратний метр у розмірі 0,5% відповідно до мінімальної заробітної плати. Були певні занепокоєння стосовно цього, що цей податок не буде прийнятий. Бо засідала тимчасова контрольна комісія депутатська. По великому рахунку, в складі цієї комісії були різні депутати, але переважна більшість саме тих людей, які мають у власності тисячі квадратних метрів нерухомості. Зрозуміло, їхня зацікавленість, податки, щоб не були встановлені великої кількості. Здоровий глузд переміг. І сьогодні ми отримали такий здоровий компроміс між підприємницькими колами і громадою міста Херсона. Оподаткуванню підлягають квартири площею більше 120 квадратних метрів, житлові будинки більше 250 квадратних метрів. Різні типи об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, у тому числі їх частки, у власності однієї людини більше 370 квадратних метрів. Не оподатковується нерухоме майно, яке належить релігійним організаціям. Пільгова ставка 0% встановлюється на об'єкти, що перебувають у власності учасників бойових дій, у тому числі учасників АТО, інвалідів першої, другої та третьої груп, новостворені об'єкти протягом 3 років від дня введення їх в експлуатацію та об'єкти житлової та нежитлової нерухомості, що належать міським комунальним підприємствам. Окрім цього, на позачерговій сесії міської ради прийнято рішення про передачу комунального підприємства «Дорожник» у господарське ведення. Міська програма розвитку фізичної культури та спорту на 2015 рік доповнена пунктом про фінансову підтримку спортивного комплексу «Корабель».